лицарі великого духу, неймовірно чесні і чисті. І коли читаєш рядки, в цій книзі є спогади і сотників армії УНР, і генерал Хорунжує, Михайла Крата спогади. І ти бачиш цих людей, наскільки, я не знаю, чи колись український народ повернеться до своїх джерел, чи він вже ніколи не буде таким, який він був, та, який він був до російської окупації. Такої України ми вже ніколи не побачимо. Бо зруйновані основи всього світобачення, чеснот. Ми були селянська нація, яка завжди знала, що своєю працею на землі, земля була святе, що Бог дасть, те ми й заробимо своєю працею. Більшовик все це перерубав, знищив людину, як писав Довженко, на моїх очах зникає ціла верства селянська, конспіративне начало, тобто те начало, яке любить землю. От. І селянство перетворюється на загальник. І через це нам так тяжко ставати на ноги, так тяжко рухатись вперед. Ну, це тема інша. Але оце треба знати і пам'ятати. Я думаю, що, може, Зоя і має рацію. Краплина до краплини, краплина до краплини. І воно западатиме в душу. Раз добром нагріти серце, вік не вколоти. Прочитає, хтось прочитає, і хтось таким буде, як був горний з горості, так в холодильярці. Дякую сердечно, тому що